Окрім простого способу утворення ступенів порівняння прикметників, в англійській мові існує і складний спосіб утворення ступенів порівняння прикметників. Отже, який це спосіб? Це той спосіб, що стосується у першу чергу багатоскладових прикметників, а також двоскладових прикметників, які не закінчуються літерами BLE або ER або Y або SOME або OW. Отже, для застосування складного способу утворення ступенів порівняння прикметників є два слова – more і most. More перекладається як більш і most перекладається як найбільш. Ці слова ставляться перед прикметником. Відповідно, наприклад, прикметник beautiful – гарний. Як сказати гарніший, тобто у вищому ступені порівняння? Ставимо more перед словом beautiful. Отримуємо словосполучення more beautiful. Для утворення найвищого ступеня порівняння цього прикметника ставимо обов'язково означений артикль, після нього слово most і, відповідно, прикметник beautiful. Отже, словосполучення the most beautiful перекладається як найбільш гарний. Отже, гарний, більш гарний або гарніший і, відповідно, найбільш гарний або найгарніший. Інший приклад – прикметник intelligent – розумний. Отже, для утворення вищого ступеня порівняння застосовуємо слово more і, відповідно, отримуємо словосполучення more intelligent. Відповідно, перекладається це словосполучення як більш розумний або розумніший. Для утворення найвищого ступеня порівняння, знову ж таки, беремо означений артиклі «the», слово «most» і підставляємо перед словом «intelligent». Утворене словосполучення «the most intelligent» перекладається як «найрозумніший» або «найбільш розумний». Отже, «розумний», «більш розумний» або «розумніший» і «найбільш розумний» або «найрозумніший». Це ж правило стосується і прикметників, які закінчуються на «ed», а також на «in». Наприклад, «tired» – втомлений, «more tired» – більш втомлений, втомленіший. І, відповідно, «the most tired» – найбільш втомлений, найвтомленіший. Слово «loving» – відданий. Від нього можна утворити вищий ступінь порівняння прикметника «loving». Відповідно, «more loving» – більш відданий, відданіший. У найвищому ступені порівняння отримуємо словосполучення «the most loving» – найбільш відданий, найвідданіший. Інколи трапляються випадки, коли перед словом «most» вживається неозначений, а саме неозначений артикль «e» або «n». У такому випадку перекладається слово «most» як «вельми» або «вкрай». Як приклад, розглянемо речення «My neighbor is the most extraordinary woman». Перекладається воно, отже, ось саме так. «Моя сусідка – вельми незвичайна жінка». Тут «most» перекладається як «вельми», а на саме такий переклад вказує неозначений артикль «е». Отже, «My neighbor is the most extraordinary woman», відповідно, «моя сусідка – вельми незвичайна жінка».